Компанія Ford 7 червня офіційно представила спортивну версію Ford Mondeo. Новий Ford Mondeo Sport – великий недорогий кросовер зі знаменитим ім'ям. Фактично нове ім'я отримав кросовер Ford Evos для 2024 року, який і побудований на базі Mondeo. Кросовер Evos дебютував у 2021 році, розроблений спеціально для Піднебесної, причому спочатку вважалося, що модель прийде на заміну Mondeo. Однак Ford Mondeo у локальній гамі таки зберегли. Седан нового покоління представили у 2022 році. А ось Evos на ринку провалився. Протягом 2 років з 2022 року щомісячні продажі всього кілька разів пробивали позначку 800 одиниць. Рішення ж перетворити Evos на різновид Mondeo виявилося цілком логічним, адже вони перебувають у близькій спорідненості. Втім, буде нововведення щодо технічної частини. Mondeo Sport отримає нову гібридну силову установку на базі 2-літрового турбомотора із загальною потужністю системи 309 кінських сил. Також виробник обіцяє витрату палива менше 5 літрів. Дизайн ліфтбека міняти не стали. Хіба що на багажних дверях тепер красується напис Mondeo. Дизайнери спробували об'єднати в одній моделі силует купе та високу посадку кросовера. Попереду новинка відзначилася незвичайними денними вогнями, агресивним дизайном бампера з органічно інтегрованими камерами і радаром адаптивного круїз-контролю. Позаду – нова інтерпретація ліхтарів Mondeo, з'єднаних між собою світлодіодною смугою на дверях багажника. Довжина 5-дверки дорівнює 4920 мм проти 4935 у седана. Колісна база єдина для обох модифікацій – 2945 мм. Mondeo Sports взутий в аеродинамічні 20-дюймові диски. Заявлений кліренс – 168 мм. Що відрізняє Mondeo Sport від Evos під капотом? Якщо Evos є традиційною моделлю з єдиною бензиновою турбочетвіркою на 2 літри EcoBoost потужністю 238 кінських сил, то Mondeo Sport – це гібрид. До складу установки увійшли 2-літровий 4-циліндровий турбомотор EcoBoost, який видає 238 кінських сил та електродвигун, сукупна віддача 309 коней, до 100 км на годину може розігнатися максимум за 6 секунд. Його продуктивність можна порівняти із потужністю двигуна V6. Як трансмісія виступає електромеханічний безступеневий автомат. Привід на передні колеса. Витрата палива заявлена виробником 4,6 літрів на 100 кілометрів, а загальний запас ходу складає 915 кілометрів. Усередині Mondeo Sport важко не помітити екран довжиною більше 1 метра, який, як і раніше, привертає увагу, який включає панель приладів на 12,3 дюйми, а праворуч її доповнює тачскрін медіасистеми Sync Plus 2.0, його діагональ – 27 дюймів, а роздільна здатність еквівалентна стандарту 4К. Він підтримує розпізнавання голосу та керування жестами. Система Sync Plus 2.0 підтримує онлайн-сервіси та може отримувати оновлення по повітрю. Оскільки це спортивна модель, вона повинна мати цікаві елементи в інтер'єрі, які притаманні цьому стилю. Версія автомобіля має привабливі червоні декоративні смужки на спинках сидінь, літерні логотипи ST-Line та червоний рядок на сидіннях. Спортивні моделі марки Ford ніколи не підводили, створюючи спортивну атмосферу в салоні. В оснащення включено панорамний дах, який трохи менше квадратного метра, електропривод багажних дверей, підігрів і вентиляція крісел, адаптивний круїз-контроль, система автоматичного гальмування, контроль рядності. Що стосується режимів руху, то Mondeo Sport передбачає 3 різні режими – стандартний, економний та спортивний. Розмір багажника складає 527 літрів. Після того, як скласти сидіння другого ряду, об'єм можна збільшити до 1550 літрів. Безпека є також важливою особливістю Mondeo. Mondeo Sport має конструкцію кузова з каркасом безпеки, у ньому використовується найкраща в галузі надвисокоміцна сталь із тиском 1700 МПа. Міцність сталі вище 600 МПа у всьому автомобілі досягає 52%, а за заявою виробника дах витримує навантаження 8800 кг.
Що стосується випробувань на безпеку та якість, Мондео пройшла найсуворіші в цій галузі випробування двигунів, коробок передач, акумуляторних батарей для забезпечення безпеки використання в екстремальних умовах. Ford Mondeo Sport буде представлений у 2 комплектаціях, і його вже можна замовити в Китаї за ціною від майже 210 тисяч до 230 тисяч юанів, або еквівалентно від 29 тисяч до майже 32 тисяч доларів. Mondeo Sport – це поєднання спортивної естетики, технологічних інновацій та ефективної потужності. Він спеціально створений для тих, хто любить спортивне водіння та екологічний спосіб життя. Якщо вам сподобалось це відео, підтримуйте україномовний контент, поставивши вподобайку та залишивши коментарі, а головне, не забудьте підписатися на наш канал. Всього найкращого та до зустрічі на каналі!